Вона міцно тримає чоловіка за руку та цілує його. Дякую. Все буде добре. Все буде добре. Катерина не бачила коханого Кирила усе літо, хоча, зізнається, нерідко їздила до чоловіка на Донеччину. Там у Слов'янську пара і одружилася. Та я давно мечтав на неї пожениться. Однак остання зустріч закоханих була у лікарні, бо Кирило отримав тяжке поранення. Йому відірвало ноги. Захисник розповідає, той день закарбувався у пам'яті до кожної деталі. Був штурм, відбили штурм. Нам сказали, що буде штурм іще. Ну і ждеш, поки вони полізуть. І видно, вони теж уже ждали, бо я тільки підбіг до міномета, поставив приціл, ну і все, і прилетіло. Помню, що зразу вибух, і, коротше, ноги просто підкосило, я впав, бачу, ноги немає. На позиції Кирилу надали першу допомогу, зробили два втручання. Це і врятувало життя захиснику. А далі його евакуювали до однієї з лікарень Дніпра у важкому стані. Позаду вже 7 операцій. Йому прилито 6 літрів крові. Велика цифра, але без цієї крові його врятувати було б зовсім неможливо. Тому ми цінуємо всіх донорів. Гемоглобін при поступленні 32 – це межа, за якою вже смерть. Але він все витримав, вижив і зараз готується бути з близькими і виздоровлювати. Дружина військовослужбовця Катерина каже, регулярно здає кров. За її словами, страшно не червону віддавати, а коли люди помирають від її нестачі. Треба рятувати життя, допомагати військовим. Вони за нас життя віддають, кінцівки, здоров'я, все, що тільки можна. Ну, найменше, що ми можемо дати, це кров. Дівчина ділиться. Чоловік хоче скоріше стати на протези та піти знову захищати Україну. А Катерина ж мріє лише про єдине. Поставити чоловіка на ноги, купити будинок, жити там з дитиною та нашими тваринками. Альбіна Гриненко, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».